Дякую всім за підтримку. Золото паралімпійських ігор у Запоріжжі. Атлетка Марія Помазан прибула до рідного міста із Парижа, де здобула першість зі штовхання ядра. Спортсменка ділиться, з першої спроби у фіналі стала лідеркою у боротьбі за золото та штовхнула ядро на 12,75 метри. Марія каже, свою перемогу присвятила українським захисникам. Нашим військовим, хлопцям, також хочу сказати рятувальникам, лікарям, волонтерам за те, що також спасають нас в таких важких умовах. Результатами задоволені на даний час в таких умовах, в таких емоціях. Всі думають, може, там ми відпочивали, спали, але ми там не спали, тому що хвилювалися за Україну. Ми читали новини в Запоріжжі, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава. Ну, це було дуже важко. Тамара Едішарашвілі, тренерка Марії, каже, результатом підопічної задоволена. Втім, ділиться, на змаганнях були і конфлікти зі сторони спортсменів-росіян, які виступали під нейтральним прапором. Вони мене в їдальні зустріли, привіталися, я не відповіла. Потім вони почали знущатися, що глуха, там сліпа, яка, я кулак, а потім стоп. У мене за спиною спортсмен, бо нас дискваліфікують, нас попередили. І я пішла далі, вони ще там мене ображали. Збухтішали. Так, я кажу, йдіть за кораблем. І все, що я їм сказала.